Франція передасть Україні винищувачі «Міраж-2000». Про це заявив міністр оборони Себастьян Лекорню. Модернізовані літаки будуть готові до відправки вже у першій половині 2025 року. Мета полягає в тому, щоб оснастити їх бойовими можливостями класу повітря-земля і посилити їхню систему радіоелектронної боротьби. Але найважливішим аспектом є підготовка пілотів і механіків, яка зараз триває. Себастьян Лекорню, міністр оборони Франції. Перші винищувачі F-16 від Нідерландів вже в Україні. Про це написав міністр оборони Рубен Брекельманс у мережі X. Зауважує, Україні вони були вкрай необхідні. Також додав, решта з 24 літаків прибудуть у найближчі місяці. Дим видно за 21 кілометр. У тимчасово окупованій Феодосії продовжує палати морський нафтовий термінал. 7 жовтня українські військові завдали успішного удару по об'єкту, підтвердили у Генштабі ЗСУ. Так звана адміністрація міста оголосила евакуацію жителів із районів, близьких до місця пожежі. Місцеві пабліки пишуть, полум'я охопило близько 2,5 тисяч квадратних метрів. Про все детально поговоримо з Сергієм Братчуком. Це військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь». Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, я вас вітаю. Доброго ранку. Слава Україні, слава Збройним силам. Вітаю. Героям слава. Отже, пане Братчук, перш ніж розпитати вас про заявлені теми, вночі повітряні сили повідомляли про рух ворожих безпілотників, зокрема і у напрямку Одещини. То як минула ніч в області? Вона минула під знаком тривоги, звичайно, зрозуміло, і під знаком роботи засобів протиповітряної оборони, мобільних вогневих груп. Ворог знову атакував, намагався атакувати певні населені пункти Одеського району, зокрема Чорноморськ. Вже наслідки цієї бойової роботи ми дізнаємося безпосередньо від повітряних сил, коли буде, скажімо, загальний звіт пролунає зранку. І сподіваюся, що ті атаки, які позаминулої ночі, вони, на жаль, призвели до тих результатів, що було атаковано житлові квартали, не повториться нинішньої ночі. Хоча зрозуміло, що, на жаль, уламки інколи потрапляють і в житлові масиви. Це тому, що ворог саме займається терором, намагається бити по критичній цивільній інфраструктурі і, власне, атакувати мирне населення. Дай Боже, що цієї ночі все у нас буде 4-5-0. Ну, наскільки це, звичайно, можливо. Сподіваємося. Також відомо, що поза минулої ночі росіяни влучили балістичною ракетою у цивільне судно під прапором Палау. І зрозуміло, що логіку в діях росіян шукати марно. Та чого хотіли досягти, б'ючи по цивільному іноземному кораблю? Ну, якраз тут, можливо, логіка і присутня, тому що, але вона знову-таки базується на терористичних діях. Ми прекрасно розуміємо, що ворог хоче такими своїми зусиллями, цими ударами по цивільних суднах показати, що безпекова ситуація в цій частині Чорного моря, вона має налякати судновласників, вона має якимось чином вплинути на роботу. Ну, колись ми це називали зерновим коридором, тепер це експортно-імпортні морські шляхи, маршрути, які на сьогодні надзвичайно активно працюють і мають непогані показники. Так от, ворог намагається показати, що тут небезпечно, що Україна не контролює відповідно цю частину Чорного моря, тому треба зменшити і заходження в наші порти кораблів, і таким чином впливати на наших партнерів в тому числі. Тому що зрозуміло, що нас злякати надзвичайно складно і неможливо, впевнений, а от на іноземних партнерів, звичайно, намагаються впливати. Тому я думаю, що якраз ці удари пов'язані перш за все з цим, тому що якось суттєво по-іншому вплинути на роботу цих коридорів, цих маршрутів ворог на сьогодні не може. Тому така демонстрація. Терор і терор по відношенню вже до інших країн, до представників прапору, з яким заходять наші порти. У Феодосії палає морський нафтовий термінал, і місцеві пабліки повідомляли про те, що зону евакуації розширили. Яка ситуація там зараз за тією інформацією, що є у вас? І з огляду на ті кадри, що ми бачили, чи можна вважати, що цей нафтовий термінал, він повністю знищений?
Зараз з'являються вже перші такі супутникові знімки, які кажуть про те, що принаймні ушкодження дуже значні. Чи говорити можна повністю про знищення терміналу? Їх два таких великих, про це дуже багато вже сказано, ще один є в Севастополі, сподіваюся, і туди долетить. То, власне, тут можна говорити і треба, на мій погляд, говорити не лише про втрати пального або пально-мастильних матеріалів. Тут треба говорити про те, що вкотре наші сили оборони показали, що немає червоних ліній так званих, ну, зокрема, аналогів ні російського ППО. Тому що роботи ППО не було ні чутно, ні видно. І це дає нам, ну, скажімо так, сподівання на те, що цю систему можна і потрібно пробивати. Більше того, діє закон фізики. Дуже багато засобів ППО притягнули саме тимчасово окупований Крим, то якщо тут стає більше, то десь стає менше. Менше стає на території безпосередньо Російської Федерації. Повертаючись вже до питання вибухів, вибухи тривали і вчора ввечері, принаймні два пролунало, близько 21-ї години. Полум'я дісталося до резервуарів, де знаходиться безпосередньо бензин. Ну і ще, скажімо так, вишенька на тортик, є там і керосин. Також він знаходиться в відповідних сховищах, сподіваюся, і туди дійде. Тобто тут економічний ефект, звичайно, він є. Військово-економічна компонента теж присутня, тому що ми бачимо, що сили оборони, я вже сказав, пробивають ППО. Ну і, власне, ви знаєте, це є продовженням певної стратегії України, яка існує по відношенню до тимчасово окупованого Криму. Тому що, згадаємо, давайте Кубань, наприклад, Ростовську область, Краснодарський край, коли знищувалися або наносилися удари по НПЗ, потім знищення паромних переправ, які якраз займалися транспортуванням нафтопродуктів. Ну, зокрема, в серпні це Конрад Рейд, такий відомий і найбільший. І, власне, тепер вже Феодосія, нафтоперевалка, морський нафтовий термінал. І кажуть, далі буде. Це те, що може і повинно вплинути на забезпечення російських військ, зокрема, пальномастильними матеріалами, тут, на півдні нашої держави. Розуміючи те, що Росія буде все пальне віддавати армії, тому що техніку треба заправляти, скоріше за все, місцевим палива не залишиться. Ну, поки що воно є, принаймні, ви знаєте, але з іншого боку, коли чуєш про те, що говорить місцева окупаційна влада, що все добре, все під контролем, ти розумієш, що проблеми вже виникають або можуть виникнути. Абсолютно вірно. Армії зараз буде віддаватися все, що є у наявності, в будь-якому разі. З іншого боку, ми маємо розуміти, що ті люди, які знаходяться сьогодні у Криму, в тому числі багато серед них так званих цивільних окупантів. Це ті, що приїхали з Російської Федерації, аби змінити в тому числі і соціально-етнічний склад нашого українського Криму. Тому це не просто натяк, це вже вказування конкретної адреси, де треба йти цим цивільним окупантам, тому що їх тут добро не чекає. Але головне дійсно, це те, що втрати для ворога економічні, звичайно, будуть. Пального має стати менше. З іншого боку, можуть починати налагоджувати логістику вже через інші шляхи. Знову таки, до цього часу, на мій погляд, і невідомо, і це добре, а що ж насправді прилетіло до Феодосії. І це добре, тому що ці бойові можливості, спроможності, вони сьогодні ворогу невідомі. Отже, можна бити по логістиці ворожій і по тому так званому сухопутному коридору. Херсонська та Миколаївська області долучаються до зони тривог. Нагадаю, що тривога уже спостерігається у Донецькій та Запорізькій області. Повітряні сили пишуть про активність ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку. Загроза застосування авіаційних засобів ураження. От з приводу авіації хотіла з вами поговорити. Як збільшення кількості літаків, зокрема і міражів, які прибудуть до України, хоч на початку наступного року, сподіваємося дуже на це, але будуть вони у нас. Посилення авіапарку F-16. Данські літаки вже є в нашому небі. Прибули літаки із Нідерландів, і вони іще будуть прибувати. То як поява такої кількості літаків може змінити баланс сил у небі і на землі? Тому що міражі будуть оснащені системами повітря-земля.
Ну, от, власне, про міражі не будемо забігати наперед, тому що це дійсно ще така перспектива, хоч і досить близька за вимірами нинішнього часу, тим не менше, їх поки що немає. Але натяк зрозумілий – повітря-земля. Тобто, якщо це буде використано як ударний кулак для того, аби взаємодіяти і впливати, перш за все, на лінію бойового зіткнення, звичайно, це величезний плюс. Тому що у Росії сьогодні є два чинники, які впливають безпосередньо на полі бою. Це наявність великої кількості гарматного м'яса, це по-перше. А по-друге, це авіаційна компонента. Якраз тривога, яка лунає, зокрема, у Запорізькій області, це працюють Су-34 ворожі, які використовують КАБи. Тому, якщо повітря-земля, це в тому числі і перш за все про знищення відповідно позицій російських військ на лінії бойового зіткнення, звичайно, це величезний плюс. Ми поки що не можемо і не будемо говорити про наближення навіть до якогось паритету у небі, тому що авіації на Росії набагато більше, це правда. Але знову таки, наскільки раціонально військове командування, сподіваюся, так воно і буде, буде використовувати саме такі ударні кулаки, то це, звичайно, буде величезним плюсом для нас. Пане Сергію, я вам дякую за те, що ви цього ранку долучилися до ефіру загальнонаціонального марафону. Дякуємо. Сергій Брачук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь-Друзі».